Бельгія передасть Україні 30 літаків F-16. Перші прибудуть до кінця року. Це зобов'язання оформлено в двосторонній угоді про безпеку, яку підписали 28 травня у Брюсселі під час візиту президента України Володимира Зеленського. Про це заявила міністерка закордонних справ Бельгії Хаджі Лабіб. Бельгія оголосила про намір поставити Україні 30 винищувачів F-16 до 2028 року. За словами Лабіб, перші літаки мають прибути до кінця цього року. Також вона наголосила, що підтримка Києва є критично важливою для зупинки Володимира Путіна та забезпечення безпеки європейських країн, включаючи і Бельгію. Вона підкреслила, що якщо не зупинити агресора, то російські танки можуть одного дня опинитися у Брюсселі. У спільній заяві до ЗМІ прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кро підтвердив інформацію про передачу F-16 для України ще до закінчення цього року. Він додав, що після закінчення першої передачі його країна буде докладати максимум зусиль, щоб передати решту. Прем'єр зауважив, що Бельгія також є членом коаліції F-16 і їхні літаки використовуються для навчання українських пілотів. До слова, Володимир Зеленський також відвідав авіабазу, де навчаються наші пілоти. Український президент разом з бельгійським прем'єром зараз на військовому ангарі, на військовому литовищі в Лігійському поблизу Брюсселя, ознайомлюється з літаками F-16, які Бельгія має передати в Україні. Перші літаки вже до кінця цього року прибудуть до України. Це наші українські пілоти, які тут навчаються. Позаду можна побачити ще один винищувач. Однак прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кро наголосив, що винищувачі F-16, які його країна почне передавати Україні вже у 2024 році, можуть використовуватись лише на українській території. Усе, що входить у нашу угоду, чітко там прописано. Українські збройні сили можуть це використовувати на українській території. Зеленський заявив, що Росія у війні проти України не сама, адже Іран відкрито постачає зброю до РФ. Президент додав, що ще очікується підтвердження фактів про постачання для Росії зброї від інших країн. Складно перемагати тільки зброєю. Ми повинні знати, що Україна дуже хоче, щоб війна закінчилась як можна швидше, але справедливо, справедливим миром. І тому зброя потрібна для того, щоб нас не зруйнували вщент, для того, щоб нас не окупували. Росія цього хоче від початку повномасштабної агресії. Нам треба відбиватись від цього зла. Сьогодні ми бачимо, що вона не сама. Іде постачання, вже відкрите постачання зброї від Ірану. Іде постачання зброї не тільки дронів, але й ракет. Іде постачання зброї, артилерійських снарядів і ракет від Північної Кореї. Тощо. І є деякі речі, про які ми публічно сьогодні не говоримо, але ми бачимо це постачання, ми бачимо від наших розвиток і не говоримо, поки не буде 100% фактів постачання від тієї чи іншої держави російському злу.